Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Моя колега Інна Гогой, вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Знаємо, що у вас була повітряна тривога через загрозу балістики. Власне, тому і не змогли з тобою поговорити на початку випуску. Зараз, наскільки я розумію, вже скасували тривогу, так? Тому розкажи, будь ласка, які у вас там новини, що відомо? Так, Олександра, так, дійсно, щойно дали відбій повітряної тривоги. Загалом відомо, що сьогодні вранці росіяни вкотре вже обстріляли, за попередніми даними, КАБами місто Запоріжжя. І щодо постраждалих, це шестеро людей, троє чоловіків і троє жінок. Відомо, що їм надавали допомогу на місцях медики, а від подальшої госпіталізації вони відмовилися. Зараз люди намагаються оговтатися від того, що сталося, і, власне, навести лад хоча б якийсь у своїх будинках. І те, що розповідають місцеві жителі, коли почалися обстріли, чимало людей ще спали або вже збиралися на роботу. Ну і, власне, дехто навіть не встиг сховатися від обстрілів і зазвичай ховалися або за двома стінами у власних кімнатах, або дехто навіть просто падав на підлогу для того, щоб хоч якось захиститися від уламків скла і усього того, ну, власне, будівельного сміття, взагалі тих речей, які летіли після вибухової хвилі навколо. Прошу пряму мову. Осознавание приходит, наверное, сейчас уже, потому что это еще было темно, ты все это не совсем понимаешь. Испугаться, в принципе, слава богу, ребенок не сильно успел, находился в другой комнате, у него там все цело. А наша спальня с женой находится как раз вот здесь, за забором, и на моих глазах стекла влетали в дом. Зараз триває ліквідація наслідків обстрілів, працюють комунальники, рятувальники, волонтери. Власне, у кожного свій фронт роботи, розбирають і завали, і небезпечні конструкції пошкоджених будинків, також прибирають сміття, забивають вибиті шибки. Волонтери обходять будинки і, власне, питають у людей, яка допомога потрібна. Наразі відомо, що пошкоджено за 30 житлових будинків. Масштаби руйнувань, як ви самі можете бачити, різні. Деякі домівки зруйновані навщент, вони вже не підлягають відновленню. В одній із хат вже після обстрілу зайнялася пожежа, яку приборкали працівники ДСНС. І, як за словами сусідів, у цій хаті жили двоє літніх людей, і вони просто дивом вціліли. Ну і, власне, також на місцях розгорнуто мобільні пункти допомоги, куди люди можуть звертатися, щоб отримати соціальне житло тим, кому нема куди переїжджати, а також дізнатися про усі інші види допомоги і подати заявку щодо пошкодженого житла. А загалом цієї доби росіяни на Запоріжжі обстріляли 13 населених пунктів, били по області так само також з авіації, а ще артилерію та безпілотниками. І загалом по містах та селах завдано майже 500 ударів. Така інформація станом на зараз, і я продовжую стежити за тим, що відбувається зараз у Запоріжжі. А поки що передаю вам слово, Олександр. Інно, дякую тобі за роботу. Бережи себе, будь ласка. Нагадаю, це була Інна Гогой, вона стежить за ситуацією у Запорізькій області.